тепер не є сама. Ти любиш, і наді мною є твоя рука. Ти слово мені святе подарував, що любиш і не залишиш, ти сказав. Залишу тебе, ніколи не покину тебе, любов'ю вічною я навіки полюбив тебе.
час за свої гріхи. Підходити до священника і на тут сидіти, будемо сповідатися свої гріхи і не забути виконати покуту, яку священник нам зробив. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, тиши. Ісус, ти найкращий друг, в час, коли моє серце плаче, я до тебе в молитві йду. Ти поможеш мені, мій пастир, для душі мій спокій в тобі. Ти відрада моя, Спаситель, підкріпляєш у боротьбі. Вірний друг і душі втішитель, я любов'ю твоєю живу. І вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю. І ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу. І вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю. І ніхто вже тебе не замінить. Ти один розумієш все, і думки всі таємні знаєш. Ти зі мною у кожну мить потішаєш і підкріпляєш. Хай полине подяка тобі за щедроти і вічну милість. Ісус, ти спаситель душі, ти є щастя моє і радість. Я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє. Щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє. Щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Серце плаче, я до тебе в молитві йду. Ти поможеш мені, мій пастир, для душі мій спокій в тобі. Ти відрада моя, Спаситель, підкріпляєш у боротьбі. Вірний друг і душі втішитель, я любов'ю твоєю живу. І вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю. Ісус, ти найкращий друг, час, коли моє серце плаче, я до тебе в молитві йду. Ти поможеш мені, мій пастир, для душі мій спокій в тобі. Ти відрада моя, Спаситель, підкріпляєш у боротьбі. Вірний друг і душі втішитель,
я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю. Божа так велика, не злічити скільки раз, він провини всі прощає і веде до раю нас. Він провини всі прощає і веде. Важко, як неспокій, і тягар лежить в душі. Ось тоді я помолюся сам один в ніжній тиші. Ось тоді я помолюся сам один в ніжній тиші. Розкажу я Господеві всі бажання й почуття, він потішить, він наставить, буде радісним життя. Він потішить, він наставить, буде радісним життя. Тож не гайте, друзі, часу, всі до Господа йдіть, він зійме з вас той неспокій, що на серці вас лежить. Він зійме з вас той неспокій, що на серці вас лежить. Мені важко, як неспокій, і тягар лежить в душі. Ось тоді я помолюся сам один в ніжній тиші. Ось тоді я помолюся сам один в ніжній тиші. Скажу я Господеві всі бажання й почуття, він потішить, він наставить, буде радісним життя. Він потішить, він наставить, буде радісним життя. Не гайте, друзі, часу, всі до Господа йдіть, він зійме з вас той неспокій, що на серці вас лежить. Він зійме з вас той неспокій, що на серці вас лежить. Життя.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Поклонилися. Раз. Ручки склали. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Звалителя душ наших. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ісусу Христу! Слава Богу! Боже, які ви сьогодні красиві! Дорогі діти, сьогодні радісний і торжественний день у вашому житті. Сьогодні ви урочисто перший раз у своєму житті будете приймали живого Ісуса до свого серця. Вчора ви були у цьому храмі, ми з вами молилися, і ви прийняли святу тайну сповіді. Ви сьогодні єднаєтесь з Христом. І від сьогодні ваша дорога і ваше життя тісно пов'язане вже із дорогою Христа Спасителя. Зовсім недавно ваші батьки принесли вас до цього храму, де ви приймали таїнство святого хрещення, таїнство миропомазання. І ваші хресні батьки, тримаючи вас на своїх руках, в вашому імені відрікалися сатани і обіцяли служити Богові і вірити в нього. В тому часі ви були маленькі і не були свідомі того. Приймаючи урочисте перше святе причастя, ви сьогодні маєте добру нагоду відновити ті хресні обіти, які хресні батьки в вашому імені складали перед Богом. Зараз ви повернетеся плечима до мене. Я вас буду запитувати, ви будете відповідати. Чи відрікаєтеся сатани? Відрікаємося! Діл всій стимен всій гордості його. Відрікаєтеся сатани всіх діл, всіх служби, всіх гордості його. Відрікаємося. Відрікаєтеся сатани всіх діл, всіх служби, всіх гордості його. Відрікаємося. Повертайтесь до мене. Чи обіцяєте служити Христу? Обіцяємо. Чи обіцяєте служити Христу і вірити в нього? Обіцяємо.
Обіцяємо! Чи обіцяєте служити Христу і вірити в нього? Обіцяємо! Увійдіть в Дім Божий і поклоніться Церкві Святій. Прошу, йдемо за мною. Вечнее.
Перед моїм Отцем Небесним,
У Царстві Небесному.
наші діти сьогодні, коли приймуть живого Ісуса до свого серця, зможуть сказати з апостолом Павлом, що вже він сьогодні живу не я, а в мені живе Господь. Сьогодні наші діти живого Ісуса у своєму серці понесуть до своїх домівок. І тим самим з входом їхніх у їхній дім, той дім кожного і кожної із вас буде освячений живим Богом. Сам Христос сьогодні завітає не лише у їхні серденька, але до кожного вашого дому. Один старець, монах, вже на схилі літ, зустрічаючи свого співбрата, який після святої літургії залишав монастир і виходив на вулицю, а той старець стояв і дивився, коли той переступив поріг, святець той старий підійшов і впав йому до ніг і низенько поклонився. І поцілував його взуття. Брат здивувався і каже: старче, чому ти так зробив? Я не гідний, щоб ти цілував моє взуття. Брате, ти ще не розумієш тієї великої благодаті, яка в дану хвилю перебуває в тобі. Я не цілував тобі взуття, я цілував взуття живому Богові, який у тобі перебуває. Уявімо, старець, який все життя прожив у монастирі, він впав на коліна, бо він бачив у серці свого співбрата, молодого брата-послушника, бачив живого Бога. І ми своїми очима душі у серцях наших діточок маємо сьогодні побачити живого Христа Спасителя. Сьогодні наша церква є надто щасливою. Ми є щасливі, бо сьогодні стільки наших діточок приймає урочисто до свого серця перший раз живого Бога. Прийнявши тайну хрещення, прийнявши тайну миропомазання, прийнявши вчорашнього дня тайну святої сповіді, сьогодні приймають живого Бога. Ми дякуємо Богові, що наша парафіяльна спільнота живе і розвивається. Дорогі брати і сестри, дорогі діточки, сьогодні найперше ми дякуємо Богові за той великий дар життя. Ми дякуємо сьогодні Богові за вас, дорогі батьки, бо ви дали життя вашим дітям. Ви сьогодні привели їх до цього храму. Ви вже стаєте на крок ближче до святості. Нехай Господь благословляє усіх нас. Нехай Господь благословляє наших діточок, які сьогодні приймуть урочистий спосіб перший раз Ісуса до свого серця, і нехай Господь провадить нас лише доброю дорогою, дорогою, яка веде кожну людину до великої зустрічі з Богом. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу!
біскупа нашого Кир Теодора, весь священичий, діяконський, монаший чин, богомережений народ наш, правління вселінського, преснопам'ятних фундаторів, доброчинців, всіх жертводавців цього храму цього, страждаючих братів і сестер наших, і всіх вас, прославних п'ян, нехай згадає Господь Бог царством своїм, завжди нині повсякчас, і навіки вічні.
сказав, що до нас вночі його видано, бо сам був і благословив, освятив, перемив, дав святим учням своїм і апостолам, кажучи,
Божого. Вікторія на життя вічне. Амінь. Чесного, пресвятого тіла і крові причащає Слава Божа Віталій на життя вічне. Амінь. Кожен назирає своє ім'я. Причащає Слава Божа Максим на життя вічне. Амінь. Чесного тіла причащає Слава Божа Лілія на життя вічне. Амінь. Тіла і крові причащає Слава Божа Мар'яночка на життя вічне. Амінь. Чесного тіла причащає Слава Божа Максим на відпущення гріхів життя вічне. Чесного тіла і крові причащає Слава Божа Вікторія, життя вічне. Амінь. Тіла і кров причащає Слава Божа. Орест на життя вічне. Амінь. Тіла і кров причащає Слава Божа. Наш Юрія, життя вічне. Амінь. Кожен називає своє ім'я. Причащається Слава Божа. Знайся на життя вічне. Амінь. Чесного тіла причащає Слава Божа. На життя вічне, амінь. Чесного тіла Слава Божий Вадим на життя вічне, амінь. Чесного тіла причащає Слава Божа на життя вічне. Чесного тіла причащає Слава Божа. Знайся на життя вічне, амінь. Чесного тіла причащає Слава Божа. Анжеліка на життя вічне, амінь. Тіла і кров причащає Слава Божа. На життя вічне, амінь. Чесного тіла і кров причащає Оля. На життя вічне, амінь. Чесного Христового тіла причащає Слава Божий. На життя вічне, амінь. Чесного Христового тіла причащає Слава Божий Володимир. На життя вічне, амінь. Чесного тіла причащає Слава Божий. На життя вічне, амінь. Чесного Христового тіла причащає Слава Божий. На життя вічне, амінь. Чесного тіла причащає Слава Божий. На життя вічне, амінь. Чесного тіла причащає Слава Божий. Аріночка, на життя вічне, амінь. Чесного тіла причащає Слава Божий. Оленочка, життя вічне, амінь. Причащається Слава Божий. Оце діткнулося тут вашим беззаконням, вашим дніми ріки, вашим очистим. Спаси Божі людей, твій благослови, насліддя Твоє. Щоб усі були Богом благословені, щоб завжди у ваших родинах мир, злагода і любов була. Достаток, щоб Матінка Божа всіх охороняла, ласки благословила. Ісус Христос нехай благословляє усіх діточок, які сьогодні приступили до першого причастя, на мною є благословення. Слава Богу, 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 Слава Богу,
Oh!
щиро вітаю з цим величним святом для кожного і кожної з вас, зокрема. Нехай Господь Бог завжди усіх вас благословляє, благословляє ваші родини, щоб ви завжди були здорові, щасливі, щоб Матінка Божа завжди вас мала у своїй опіці і вас оберігала. І завжди вас усіх охороняла. Сьогодні день святковий є для нас, бо серце наше загостив Ісус, нас спас. Тож щиро Його ми з любов'ю вітаємо, честь, вклін і подяку складаємо. Сьогодні Ісус із високого трону приніс і нам дітям маленьку корону. У серці маленьке прийняли поживу, отай же нам Боже, що вічно ми жили. Засіяло то на сонце, дай нам посвятає, дай нам спас підійму хліба і вина, і нині поклін. Ми складаємо Бога на стан нас, Ісуса на праву дорогу. Дякую тобі, Боже, за цей святий день, за те, що ти прийшов до своїх дітей, що ти сам щедрою рукою всіх нас благословив і під всякі лихо й горе від нас Божий відвернув. Радість велика у наших серцях, гостя із неба, вітаємо так, для втіхи і щастя границь нема, бо з нами радіє уся земля. Витай моїм серденьку, Ісусе Боже, мій маленький, вклоняюсь низько перед тобою, хліб небесний, священий напій. О, як чудово, як любо ім'я, сонечко ясне. В нім засвітило це сонце над сонцем. Чудове сонечко Боже, повне. Поможи, Ісусе, нам тебе любити, щоб ми були добрі українські діти. Дай нам мирне небо, більше нам, Ісусе, нічого не треба. Прости мені, Боже, образи, гріхи, що ними тебе я зранила. Услід за тобою я хочу йти, любов мені шлях освітила. Приречим Христові вірно, що любить будем безмірно, що любов найкращий цвіт – це Христовий заповіт. О, яке ж то нині свято, о, яка нам радість всім. Серці втіхи так багато, бо Ісус живе у ній. Ти колись терпів, Ісусе, бо хатинки не мав. А сьогодні за притулок я серденько тобі дам. Цю хатиночку маленьку я маленьку прикрасив, що він і до віку, ти у ній Ісуса жив. А коли ти є зі мною, я тепер не попаду. І з тобою на край світу я Ісусу мій піду. Чи чуєш, там у серденьку Ісус промовляє до тебе, тихенько. Він каже, добре мені з тобою, але не мовчи, говори, що зі мною. О, ні, мій Ісусе, не буду мовчати, бо хочу в серці я тебе мати. І щоб там не сталося кожну хвилину, я з радістю серця для тебе відчиню. Будьмо чисті. Тілом, духом ще чистіше відроси. Все, що рідне, хай нам буде найдорожче і святе. Рідна мова, рідна віра, рідний край наш над усе. Хай ми вигриємо свої десняні дітей під час кисергу. Почуй ласкаву молитву наших імен, нас усіх до серця свого. Життя це не є вадова і важка, нелегка праця не його засівати. Бо треба сіяти так, щоб у жнива багато рожай з неї зібрати. Земний оклім вам любий очі, людської щедрості й тепла, здоров'я, просив мови, Бога ясного, щастя і добра. У Бога просив вам многих літ і учинків щедрих на Христовій ниві, і віри ревний, і хай зродить літ в серцях людей, Господа щастило. Сейчас у нас очі, о радісний день, сердечного з Богом зізнання, приносимо щиро, дякуємо вам і шлемо до Бога благання. За добре серце залаєте слово, за ваші молитви гарячі. Ти мій любі очі, воденці чудові, щиренькі вітання, дитячі. Ми, діти, вас любимо щиро і просимо дуже Ісуса. Та вас вам дарує без міри, а він нас послухати змусить. Ми, діти, маленькі, ласкаві, всі любимо Ісуса і Марію. За вас ми гребно благаємо і в них покладаємо надію. Та
Тож просимо сьогодні, Марія, Отця бережи дорогу, хай ласка твоя його вкриє і до неба освітить дорогу. Ну, а я бажаю вам, щоб ви хоч 100 літ прожили і мене, і моїх друзів на священників навчили. Служба Божа закінчилась, час додому, час. Іде з нами, Ісус милий, не залишить нас. Ми обіцяємо йому служити і пам'ятатимемо все життя. І обіймаємо і нас спаситель, і наше щастя тримає життя. Хвала тобі, мій Спас.